Это с праздником вас. Спасибо, красиво. Я вам серьезно, я на фестиваль не буду. Так, нормально. Оксаночка. Зачем же? Один. А что вы не поставили? Мама, я Людмила Борисовну видел. Молодец. Так, все, Дима. Девочки, по 5 гривен. Со сгущенкой, с малинкой, с медом. Короче, ловите. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Эй, вы встретитесь еще и раз, два, три. Ваши девчат сердце мне раз, два, три. Выберется, поступайте с ней на счет. И оглядайтесь раз, два, раз, два, раз, два, три. Оберем сонник и не раз, два, три. Виндо пекла с вами иде раз, два, три. Сами себе хлопець справи, і тим бой не будеш нами. Раз, два, раз, два, раз, два, три. А не сонник, що достало, раз, два, три. Що в нас грошей дуже мало, раз, два, три. Три дні хліба вже не їли, лиш холодну воду пили. Раз, два, раз, два. Чи на очі раз, два, три, що ми брали ваші гроші, раз, два, три. Скажіть, скажіть, що то стало, що вас гроші дуже мало. Раз, два, раз, два, раз, два, три. А не сотні чи ви чули, раз, два, три. Як музики хоч відули, раз, два, три. За чиї ж ви гроші пили і цигана, щоб любили. Раз, два, раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Гей, ви світці всі чолі, раз, два, три. Ваші дівча серце мріє, раз, два, три. Ви вперед поступайте з ній, на що не оглядайтесь. Раз, два, раз, два. В руках переможця. Значить, це була улюблена ігра нашого попереднього президента Віктора Федоровича Януковича. І так, готуйсь бій. Это Янукович Сазаров. И лава, хлад и жар готовы до боя. Зараз, жар, один ног. Лава готова. Готова. Не мов струна
Дякуємо всім, дякуємо!